В ефірі останні спортивні новини в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. Відбулися чергові матчі в рамках Чемпіонату України з хокею серед юнаків 2004 року народження. Криворізький Кривбас приймав удома лідера чемпіонату Київську Крижинку. Як зіграли наші хлопці, дивіться далі. У черговому поєдинку другого кола Чемпіонату України з хокею серед юнаків 2004 року народження грали лідери дивізіонних господарів. Команда Кривбас обіймала третій щабель турнірки. Їхні київські опоненти з Крижинки взагалі беззаперечні лідери. Фаворит, понятно, Крижинка. У них дуже багато ігор. У них опиту більше ігрового, ніж у нас. Вони в чемпіонаті Білорусі участвують регулярно. Не просто по турнірам, а в регулярному чемпіонаті Білорусі. Сейчас я спілкувався з їхнім тренерським штабом. Вони хочуть чемпіонат України досрочно, так сказати, відіграти і уїжджають в Америку там на чемпіонат. Для наших хлопців зустріч мала особливий підтекст з присмаком реваншу. Враховуючи результат попередньої гри, котра завершилася розгромною поразкою, тоді криворізькі хокеїсти не змогли закинути бодай одну шайбу. Але на вчорашню гру виходили повні рішучості. Защитники у них не дуже добре, але треба виграти. Кияни дещо самовпевнено аналізували сильні та слабкі місця суперника. Завдання мінімум – закинути шайбу криворізьці виконали ще в першому періоді. Таким чином вони зрівняли рахунок. І хоча в першій частині точилася переважно рівна боротьба, кияни на класі довели гру до перемоги. Рахунок 1-4. Сьогодні вранці на міській льодовій арені відбувся ще один раунд криворізько-київського протистояння. І знову перемога столичних хокеїстів 2-10. Наступний суперник Кривбаса «Сокіл» знаходиться нижче в турнірній таблиці, тож у наших юнаків є непоганий шанс розжитися очками. Справа за малим – забути про поразки та належним чином налаштуватися на гру. Попри відсутність фінансування, наші криворізькі самбісти демонструють чималі досягнення. Днями відбулися змагання, переможці яких зможуть представляти Україну на міжнародному рівні. Справа за малим – знайти кошти на такі поїздки. Наші криворізькі самбісти рідко виїздять та вже як їдуть, то повертаються із перемогою. Із попередньої поїздки на змагання міжнародного рівня 9 із 10 спортсменів повернулися із медалями. Нещодавно доводили, хто кращі – хлопці та дівчата – у вагових категоріях від 30 до 95 кілограмів. Тож змагалися і зовсім молоді спортсмени, і досвідчені майстри. Спортсмени клубів та шкіл з Інгулецького, Тернівського, Центрально-міського, Жовтневого, Саксаганського районів вийшли на мати. Отобрали 9 кандидатов с разных школ, то есть они будут представлять Украину в международных соревнованиях. Среди этих учеников был наш сослуживец. Будем помогать, развивать всячески, по своим возможностям. Благодійники обіцяють підтримувати із поїздками на змагання і допомогти з ремонтом спортивних закладів. Такі останні спортивні новини. На сьогодні це все. З вами був Олег Ендриксон. Щасти!